Друзі, давайте чесно. Якщо подивитися на 2025 рік, то складається враження, що слово «перемир'я» звучить частіше, ніж будь-коли за війну. Про нього говорять політики, дипломати, експерти, журналісти, іноземні чиновники. Про нього сперечаються в соцмережах і обговорюють на кухнях. Але є одне принципове питання. Що про це думають не коментатори, а люди, які реально несуть відповідальність за війну? Ті, хто планував операції, ті, хто щодня рахував втрати, ті, хто знає ціну кожної паузи на фронті. Сьогодні ми з вами спокійно, без істерик і без пропагандистських лозунгів розберемося, як на тему можливого перемир'я дивляться три ключові військові постаті України. Це буде Валерій Залужний, Кирило Буданов та Андрій Білецький. Ви знаєте, їхні позиції різні, подекуди навіть протилежні, але разом вони дають дуже чітке уявлення, чого насправді чекати від будь-якого припинення вогню. І одразу, дуже коротко, підпишіться на канал Newsroom, якщо вам важливий не шум, а саме зміст. Вподобайка теж дуже допоможе просуванню цього відео. Отже, розпочнемо ми з Валерія Залужного. Війна не закінчується, вона змінює форму. Ми починаємо з людини, яка до початку 2024 року фактично керувала всією обороною України. Сьогодні Валерій Залужний – дипломат, але його військовий світогляд нікуди не зник. Важливо розуміти, Залужний ніколи не говорив про швидкий мир. Його логіка завжди була холодною і стратегічною. Ще всередині 2025 року він чітко сформулював думку, яка багатьом, вибачте, не сподобалась. Війна класичного типу закінчилась. Почалася війна на виснаження. Це означає довгі горизонти, боротьбу ресурсів, економічне і соціальне напруження, відсутність швидких фіналів. А вже восени він назвав найбільш імовірний сценарій – заморожений конфлікт. Не мир, не перемога, а пауза, яку обидві сторони використають для підготовки до наступного етапу. Чому так? Бо за логікою Валерія Залужного Росія не погодиться на компроміс, який не виглядатиме для неї поразкою України. А Україна не може погодитись на умови капітуляції. У такій конструкції перемир'я – це не кінець, а перерва між ударами. Але найрезонансніша його заява пролунала наприкінці року, і вона стосувалася не фронту. Залужний відкрито заговорив про внутрішню загрозу після війни, про мільйон ветеранів, які повернуться додому, про людей із бойовим досвідом, психологічними травмами і відчуттям несправедливості. Його меседж простий і дуже жорсткий. Якщо держава не запропонує цим людям роботу, житло, підтримку, повагу, країна може отримати соціальний вибух. Він прямо попереджає про ризики криміналізації, політичних маніпуляцій, спроб зіграти на протиставленні військові цивільні. Фактично Залужний каже, перемир'я без внутрішньої підготовки може бути не менш небезпечним, ніж сама війна. Друзі, якщо вам важливо, щоб ці теми не замовчували, поділіться цим відео. Це реально нам дуже допомагає. Тепер подивимося на ситуацію очима розвідки. Кирило Буданов – людина, чия позиція протягом року змінювалася найбільш помітно. На початку 2025 року його риторика була відносно оптимістичною. Він допускав, що припинення вогню можливе до кінця року. Логіка проста. Росія втомлюється, ресурси не безкінечні, затягування війни шкодить їй глобальним амбіціям. Але вже дуже швидко Буданов чітко розділив поняття. Перемир'я можливе. Мир – ні. Пауза – так. Остаточне вирішення – ні. Влітку він заговорив про роль США як ключового гравця, а восени його позиція стала ще тверезішою. Перемир'я можливе лише при одночасному збігу умов. Всередині України, всередині Росії, у позиції західних партнерів. І якщо хоча б один елемент не складається, війна триватиме. Буданов також прямо визнає, жодна країна, включно зі Сполученими Штатами, не діє з альтруїзму. Усі діють у власних інтересах.
І це означає, що перемир'я – це не жест доброї волі, а результат жорсткого торгу. Третя позиція найбільш жорстка і фронтова. Андрій Білецький дивиться на тему перемир'я не з дипломатії, а з окопу. Його теза насправді дуже проста. Розмови про швидке припинення вогню шкодять армії. Вони демотивують бійців, створюють хибні очікування, можуть призводити до помилкових рішень командування. Білецький переконаний, єдиний реальний шлях до будь-якої паузи – військові успіхи України. Не заяви, не форуми, не переговорні столи, а конкретні результати на полі бою. Але найважливіше він сказав наприкінці року. Незалежно від того, буде перемир'я чи ні, армія має змінюватися негайно. Його формула реформи складається з 3 пунктів. Якісна підготовка, а не масовість. Сильний сержантський корпус. Оновлення командного складу. Головна думка – технології важливі, але війну виграють люди. Якщо ви додивилися уже до цього моменту, будь ласка, поставте вподобайку. Я нагадую, що вподобайка – це отак от, пальчик вгору. Це знак, що тема для вас справді важлива. І ось що цікаво, ви знаєте, попри всі відмінності, всі троє сходяться в головному. Перемир'я – це не фінал. Воно несе серйозні ризики. Майбутнє вирішується не паперами, а діями всередині країни. Для Залужного це робота з ветеранами. Для Буданова – холодний геополітичний розрахунок. Для Білецького – негайна реформа армії. І якщо узагальнити, наступний етап війни виграє не той, хто першим заговорить про мир, а той, хто краще підготується до будь-якого сценарію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого міста, населеного пункту або ж, можливо, країни дивитеся канал Newsroom. І чи вірите ви, що перемир'я можливе вже найближчим часом? Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, а якщо маєте змогу, підтримайте Newsroom фінансово. Це дозволяє нам говорити про складні речі чесно і без цензури. Я дякую вам, що ви додивилися це відео до самого завершення. Ну а завершую відео вже за традицією легендарною фразою «От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка». До речі, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви особисто, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, ну і підтримати нас копійчиною. Пам'ятайте, малих донатів не буває. 10, 20, 50, 100, 200 гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити є в описі до кожного нашого відео. Обирайте будь-який зручний для себе спосіб. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Ньюзрумі.